Сергій Володимирович, скажіть, будь ласка, чи відомо вам, про що розглядається кримінальне провадження? Так, відомо. Чи знаєте ви Хваса Олександра Олександровича? Пам'ятаю. На момент я виконував обов'язки командира дивізіону. Але перед тим, як писати рапорт, мені повинні були подати, згідно статуту, командир батареї або виконуючий обов'язки командира другої батареї, дані або заяву, або рапорт про відсутність молодшого сержанта Хваса на службі. Якщо я писав рапорт, що молодший сержант Хвас відсутній на службі, значить так воно і було. Але рапорту того я не бачив. Скажіть, будь ласка, чи до вас особисто звертався Хвас з проханням про відпустку, звільнення? Ну, точно я не пригадаю, але я знаю, що один чи два рази, чи може навіть більше, що на вихідні дні, хто поблизу військової частини, то ми людей відпускали. Так, як по списках, я йшов командир відділення обчислювач 3-ї батареї. Скажіть, будь ласка, по прибуттю в військову частину, по-простому кажучи, зайшовши в казарму, Хваса ви бачили? Так. Після повернення? Він ходив наряди по парку. Скільки часу ви знаходились в розташуванні? Ну, там день-два нас відпускали на два дні. Там якось заступаєш наряд, приїжджаєш, щоб не сидіти постійно в холоді. По телефону вирішували ці питання. Хто заступає наряд? Ви 14-15 прибули після лікування. Так. Скільки часу ви знаходились в... Ну, десь до тижня було. Десь до тижня? Так. Потім що з вами було? Потім сказали, поки є, нема що робити, щоб не кормити, не мерзли, їдьте додому. По дзвонку визивали заступити наряд. Про це якийсь наказ видавався, чи це було в усній формі? Скажімо? Це було все в усній формі. Під час судового розгляду даного кримінального провадження прокурор заявив клопотання про допит свідків Рожовця та Агеєва в режимі відеоконференції з приміщення Старобешівського районного суду Луганської області. З'ясувавши думку учасників судового розгляду, перевіривши матеріали кримінального провадження, суд вважає, що дане клопотання підлягає до задоволення. На сьогоднішньому засіданні вдалося допитати свідка одного обвинувачення Маринця, який, ну, на жаль, нам знову-таки не пролив світло в даній справі. От, і допитали також двох свідків захисту, які підтвердили знову-таки невинуватість Олександра Хваса, розповіли про те, що відбувалося в частині, що в 2014 році, початок 2015 року, фактично, ну, як сказав один з свідків, був бардак в частині. От. Також ми сьогодні почули, що повторно на запит суду не надійшли документи по 51-й бригаді. От. Відповідь з частини надійшла, що вони знищені або знаходяться в архіві.